Одесі почастішали випадки отруєння грибами. Дізнатися, які гриби є в наявності та які полюбляють, одесити ми вирішили безпосередньо на ринку. Чесно, я не сильно в них розбираюсь, тому ми більше магазинним придерживаємося. Ні, я беру у своїх людей. Здесь є свої люди? Да. Я працюю 20 років здесь. Я знаю, кого брати. Нет, вы знаете, я не боюсь, просто мне их не люблю. Белый хороший гриб сейчас редко попадается. Поэтому, если что, беру вешенки и шампиньоны. Нет, сырые, вешенки сырые, да. А не боитесь, вы сейчас отравление вешенками в том числе есть? Я не знаю, я не слышала. На овочевых рядах местных рынков ассортимент грибов дуже широкий. Сушені, мариновані та, звісно, сирі. Всі виглядають дуже гарно і привабливо. Але розібратись у видах можуть тільки фахівці з багаторічним грибним досвідом. София белая и лисичка у меня. У них есть какой-то сертификат, что они? Они уже проверены годами, солнце. Люди, которые много лет работают, они уже знают, как собирать. Не то, что у нас сейчас много отравления идет, которые не умеют собирать, вот поэтому они и травятся. Звісно, сертифікатів якості у продавчин ніяких немає, але вони вже понад 30 років торгують різними сортами та видами грибів. Впевнені у своєму товарові та навіть не лякаються телевізійних камер. З Волині. З Волині? Всі гриби з Волині? На зв'язочку. А скільки коштує і які гриби продають? По 30. Лисички дам по 30. За даними Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, тільки з кінця жовтня в Одеській області було зафіксовано 22 випадки отруєння грибами. З них 6 у дітей. А за перший тиждень листопада зафіксовано ще 35 випадків. У порівнянні з періодом жовтень-листопад 2019 року зафіксовано усього було в 2019 році всього 12 випадків. З них двоє дітей. Зі слів пацієнтів, майже всі випадки отруєння були після того, як пацієнти купували гриби на стихійних ринках з рук, а також на ринках Привоз Малиновський район. За даними епідеміологів, з'ясували, що всі постраждалі вживали свіжі дикорослі гриби, які було зібрано на півночі області у Кодимському, Савранському і Балтському районах. Основні симптоми з'явились у постраждалих через 2-3 години після вживання грибів – нудота, ріжучі болі в животі, слабкість тощо. У зв'язку з чим вони звернулись за медичною допомогою. Всі випадки отруєння грибами розглядалися комісією з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Фахівці нагадують містянам, що купувати гриби треба тільки в сертифікованих місцях продажу та вкотре застерігають від вживання грибів, зібраних власноруч. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.